Дякую, що скористались фото мій. І вам дякую. Так мило. Будь ласка, зніміть ваш головний убір. Ваше обличчя має бути у колі. У колі. Так. Фотографую за 3, 2, 1. Ні, чекай! Люба тітко Люсі, маю для вас важливу новину. Ми їдемо у гості! Брауни їдуть до Перу! Приготувалися? Ось і вони! О, який чарівний! Човен! Ола! Міцний, хороший, та що ти скажеш? Усім човнам човен! Воля! Тітко Люсі! Палдінгтон! Ми приїхали! Тітко Люсі! Боюсь, вона відправилась у якийсь квест. Глибоко в джунглі. Ми гадки не маємо, де вона. Тітка Люсі знайшла мене ще ведмежам. Тепер я маю розшукати її. Але ж амазонські ліси без... краї. Ми маємо спробувати. А я вірю, що ви зумієте вижити. Це буде класно! Я покажу вам свій край. Ми ж хотіли незабутню відпустку. Мені здається, чи нас починає трусити. Я взяв керування на себе! Пригоди Паддінгтона в Перу. Вітаю у Перу. Взимку у кіно.